Косівському. У неї у сина Даруки вчора було день народження, він тут серед нас сьогодні. Я зараз щось його не бачу. А ось, бачите, якщо хтось не знайомий, і зараз мати вже Юля продовжує доглядати за своїм чоловіком в лікарні. Давайте спочатку, по-перше, благословимо Даруку, благословимо разом, щоб його духовний шлях продовжувався. Дякуємо, що ви до нас ходите. Нехай це буде постійно, щоб ми вас бачили, щоб ви прогресували, отримували посвяту, духовно розвивалися. Давайте благословимо. Гарібо! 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 І також давайте помолимося за матір Юлю і її чоловіка. Вона сьогодні сидить, вона настільки занурена в храм, вона хотіла і півп'ятниці готувати самоси, щоб принести для відданих самос. Уявляєте, вона постійно думає про відданих, але зараз вона не може, тому що піклується про свого чоловіка і так вона не знає. Давайте помолимося, щоб він якнайскорше одужав і матір Юля до нас повернулася. Давайте помолимося за її, за її чоловіка, також разом промовимо Хрі Кришна на команду. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Дякую вам, відомо. Також питання. Хтось сьогодні в перший раз в нашому храмі? Є хто сьогодні прийшов перший?